Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM. Чи задумувалися ви, коли гуляли вулицею, на честь кого названа ця вулиця і взагалі її історичне походження, як самої вулиці, так і людини, на честь якої названа ця вулиця? Є організація, яка досліджує історію і намагається донести цю всю інформацію вам, тим, хто гуляє цими вулицями, і зрозуміти, пізнати більше історії, зрозуміти взагалі, в чому ідея назви цієї вулиці. Говоримо про це в проєкті «Третій сектор» на Київ FM. Звати мене Ярослав Федоренко, і сьогодні у студії голова громадської організації «Історична платформа» та співзасновниця проєкту «Street Code. Історія на кожному кроці» Інна Крупник. Пані Інно, вітаю вас. Вітаю. Ми зазвичай кажемо «Вітаємо, любі стріткодери» на честь нашого проєкту. Оце цікаво вже, такий початок. Тож, давайте для початку нашої розмови все ж таки саме поняття «стріткод» як проєкт. Що це? Тому що, до речі, можна знайти вас в інтернеті, у вас є сайт, є в соціальних мережах. І дуже цікаво досліджувати взагалі, спостерігати за вашими дослідженнями, як ви намагаєтеся донести оцю історичні факти і взагалі, щоб розуміти, де ти живеш і чому саме на честь когось названі такі вулиці. Тому давайте для початку, що таке стріткод? Ми, як будь-яка громадська організація, рухалися від ідеї до втілення цієї ідеї. Ідея прийшла в голову моїй колезі, партнерці, співзасновниці проєкту Наталії Демідовій. Вона проживала до повномасштабного вторгнення в Дніпрі. І вона йшла якось вулицями і звернула увагу, що вона ходить цією вулицею 100 тисяч разів уже пройшла, але досі не знає, на честь кого вона названа. Це був Дмитро Донцов, до речі. Вона, звичайно, як людина сучасно погуглила, знайшла, почитала, але виникла така, чому не дізнаватися про цю людину, чітко названу, саме крокуючи вулицями міст. Ось так вона стала шукати однодумців, колег, знайшла мене, ми об'єдналися, створили громадську організацію і створили проєкт, який носить назву «Street Code». Що таке «Street Code»? «Street Code» – це онлайн-платформа, єдина, структурована, верифікована, де зібрана, це в наших таких далекосяжних планах, зібрана вся інформація про усі видатні постаті в історії України, на честь яких названі наші вулиці. Тобто, в чому унікальність нашої платформи і проєкту? В тому, що він, грубо кажучи, інтегрований в наше життя і в міський простір через оці саме таблички анотаційні, стріткоди. Вони розміщуються на будівлях, і коли ти крокуєш вулицями свого міста, ти бачиш табличку, з смартфона скануєш QR-код на цій таблиці, переходиш на платформу і читаєш інформацію про видатну постать, відразу знаєш, і на честь кого вулиця названа, і купа цікавих фактів, тому що ми подаємо інформацію, у нас ще вихід платформи, саме не сайту, який зараз тимчасово в нас функціонує, а вихід повноцінної платформи якраз на вересень-жовтень цього року в місті Києві. Ми почали з Києва столиці. Я прекрасно вас розумію, тому що насправді я пам'ятаю, як в школі ми вчили, наприклад, у нас був такий урок, ми вчили, кожен повинен був представити, на честь кого названа вулиця, де ти живеш. На жаль, зараз я не знаю, наскільки це в школах існує чи ні, але кілька років тому мене, наприклад, вулицю мою перейменували, і завжди, коли я кажу, на якій вулиці я живу, мене питають, а хто це? І я такий, звісно ж, я коли отримав нову назву вулиці, то я вперше, що зробив, це почав шукати, хто ця людина, тому що, насправді, я не знав про існування такого кошового атамана. Не буду називати, як його звати, саме свою вулицю. На правах реклами кошового атамана. Але і таким чином, справді, я тепер всім розповідаю, тому що розумію, що ця людина зробила для того, щоб, насправді, моя вулиця мала честь носити його ім'я. Насправді, про ваш проєкт якраз хотів більше розпитати, наскільки сьогодні ви географічно розташовані, ви ж вже запустилися, тобто вже можна знайти такі ваші таблички, з якими можна знайти. Розкажіть вже на сьогоднішній день приблизно хоча б де я так розумію, ви почали з Києва. От про це ми трохи пізніше поговоримо, бо я знаю, що у вас заплановані ще інші міста. Але от з Києва ви розпочали, якщо я не помиляюся, з вулиці Михайла Грушевського. Це була перша вулиця. Ні, от якраз, от бачите, тому я вас і хочу розпитати про це більше. Ми б дуже вже хотіли вийти в простір, але, ну, звичайно, це проєкт, і він до моменту пошуку гранту, він розвивається на волонтерських, зусиллями волонтерів. Тобто в нашій команді ілюстратори, копірайтери, історики, які верифікують, мошн-дизайнери, веб-дизайнери – це все люди, які витрачають, ну, свій волонтерський ресурс на створення контенту цього, на створення цього проєкту. Тому зараз, і в нас ще є партнери, теж дуже хочеться їм відразу подякувати, які створюють нам саме цю платформу. Це компанія SoftServe Academia, тобто вони долучилися до цього. Тому ми дуже підв'язані під створення самої платформи, тому що, що таке платформа? Це місце, куди ти переходиш, коли ти клікаєш табличку. Як тільки з'являється платформа, ми відразу виходимо в міський простір. Вулиця, яку ви назвали Михайла Грушевського, так, ну вже все розказали, вона саме буде перша. Точно. Ось. І з Департаментом суспільних комунікацій КМДА ми саме працюємо і в громадський бюджет участі, беремо участь в цій програмі КМДА щодо друку та виготовлення цих табличок і монтажу їх в міському просторі Києва. Ось так що вже зовсім скоро, тому що, ну, у нас час реалізації цього проєкту – це цей рік, 2023. Тому ми вже так прямо вже… Зараз ми працюємо більше всього над контентом, створенням ілюстрацій, текстів, перевірки, наповнення, щоб як тільки табличка вже, ну, грубо кажучи, ми вже будемо готові запустити сайт, відразу ми там масово стали їх уже в міському просторі чіпляти. З приводу Грушевського, це якраз готуючись до програми, я просто знайшов десь інформацію, що ви якраз планували першу вулицю, почати саме з Михайла Грушевського. Тому якраз от про нього я і згадав. Насправді ще одне таке питання, яке відразу виникає, тому що справа ця корисна, але насправді є такі, ну, так би мовити, в лапках, можемо сказати, небайдужі громадяни, яким вічно заважають або стріт-арт, які там якісно зроблені, а так само і таблички, які будуть присутні на будинках, на їхніх будинках, і їх це може якось дратувати. А щодо юридичності у цього питання, це ж має дати дозвіл міська влада. Тобто, як у вас от з цим ситуація? Звичайно, тобто, наскільки погоджено? Звичайно, ми це все пропрацювали. Ми ж не хочемо ніяких вандальних дій, не допусти Боже. Ми несемо історію в маси, а тут, вибачте, комусь може не сподобатися. Ми узгоджуємо з балансоутримувачем будівлі, ну, тому що, ви знаєте, у нас є будівлі там приватного характеру, там ОСББ, якісь комунальні установи, установи, які належать до культурної спадщини, які ми взагалі не беремо чіпати, навіщо псувати фасади. Ось, тому ми в рамках цього отримуємо дозвіл від управління містобудування архітектури, здається. Я не буду ручатися за точну назву. Тобто це все в рамках узгоджено з КМДА, і ми співпрацюємо. І плюс ми з кожним балансоотримувачем досягаємо домовленості щодо того, що табличка буде вісити. Вона за стилем вписується, тому ми узгодили загальний стиль таблички. Якраз, ну, це такий, я вам принесла показати. Ну, можете, до речі, на камеру трохи навіть показати, так, якраз для наших глядачів на YouTube-каналі можна буде побачити. Це не фактична табличка, просто промо-макет. Це зараз розмір його один в один, так? Так, так, це третій формат приблизно. І головне, що в цій таблиці важливо, це, що ми використовуємо кольори, які є фірмовими для того чи іншого міста. Для Києва це ось темно-синій колір, він там має специфічний рал, там все таке. Ось. І цей вигляд саме узгоджений був з органами місцевого самоврядування. Ну і плюс вона дуже легка, урбаністична, нема нічого яскравого, тобто, ну, тільки максимально. Це для того, щоб він якраз поєднувався з тим дизайн-кодом міста, який зараз ви бачили, нові сині таблички з'являються в наших просторах. От якраз я хотів оце якраз доповнити, тому що на моєму будинку... Ні, це якраз нормально. Це просто у мене якраз в думці, коли я побачив цю табличку, якраз відразу згадалася нова табличка на моєму будинку, яку от не так давно вже почали оновлювати, якраз з'явилася. Я дивлюся, от правда, дуже подібні кольори, наскільки вони просто будуть, навіть якщо поруч, вони будуть висіти. Вони однакові, прямо з цими адресними новими синіми, це один колір. Так, якраз один колір. От тому у Львові, зокрема, ну, раз ми вже перейшли до інших міст, там інший колір, там коричневий. Ну, і Львів, до речі, я пам'ятаю, кілька років тому у них вони на рівні міста взагалі прийняли певну норму, що прибирають всі ці вивіски яскраві, і тому в них все однотонне, якраз все в один колір. І, ну, тому це трохи така інша ситуація, от якраз зі Львовом, щоб там... Хоча ви вже в Києві почали вже робити. Ну, ми, знаєте, наш дизайнер пропрацював такий варіант, щоб він міг бути узгоджений з дизайн-кодом будь-якого міста. Тобто тло біло-сіре, ну, взагалі, от якщо прибрати кольорові смуги, воно це білий нічого, да, це просто чистий білий колір, нічого зайвого, чорний текст на білому тлі, все. І тільки оці маркування, ну, у нас основна це ілюстрація, звичайно, і ми її зробили чорно-білою, не кольоровою, саме для того, щоб вона не кидалася в очі для людей, які там щось не бажають в цей момент, там, знаєте, лупати очима довкола. І, до речі, про міста, якщо вже говоримо, Київ, Львів, що ви плануєте далі, які міста? Луцьк, Дніпро, да ми взагалі масштабування по всій Україні плануємо, просто, ну, можливо, що темпи будемо дивитися, як будуть відбуватися, і ми всі в умовах війни зараз перебуваємо, тому багато є обставин, від яких ми залежимо, але будемо сподіватися і на перемогу, і на, ну, розвиток нашого проєкту, тому Луцьк, Дніпро, це ось на 2023, 2024, 2025 роки, у нас от 4 міста. Це чудово. І от ще таке уточнення. Насправді дуже багато ми бачили ці радянські ще є таблиці, які на будинках залишилися. Вони такі темні, особливо там написано в цьому будинку жили. Наскільки от такі таблички будуть мінятися на ці, чи вони будуть паралельно просто існувати від тих, які вже є? Ну, розумієте, вони, це меморіальні таблички, вони трошки інше навантаження. Вони не про вулицю, вони про конкретну будівлю. Да, так, як хтось жив там чи в цьому місті перебував, а у нас саме про вулиці. Тобто ми маркуємо, наприклад, ми можемо там замаркувати перший, останній будинок вулиці, або десь всередині. Тобто ми не прив'язані. Ми найчастіше стараємося навіть відходити від тих будівель, які там несуть якесь меморіальне значення, чи мають якісь, ну, меморіальну табличку. От, наприклад, відомий будинок на Хмельницького, де письменники жили. Ну, де ж там ще одну табличку повісити? Ну, вже якось місця нема. До речі, нещодавно бачив, там дві таблички якраз зникли. Я не знаю, чи їх на ремонт забрали, але там якраз видно місце залишилося, тому якраз... Сподіваюся, що на ремонт, тому що, ну, якось... Ну, там ще ж була... Там певні просто жили ще комуністичного режиму, тому, скоріш всього, якраз через декомунізацію могли деякі таблички вже просто зняти. Але я якраз от, у мене, наприклад, на сусідній вулиці є табличка на честь цієї людини, названа вулиця, і вона так само от зроблена в радянському цьому стилі, от, цей от темний, от в такому стилі, як в цьому будинку жив, але от так само про вулицю, тому я якраз думав, що вони можуть заміняти. Якраз. Ми дуже б хотіли відслідковувати саме от процеси декомунізації, тому, ну, нові імена, які ми пояснюємо, це теж якраз в межах цього процесу декомунізації, дерусифікації. Але ми ж, ну, не маємо повноваження громадської організації знімати, які застаріли. Тут треба, щоб громада зверталася до органів самоврядування або взагалі змінювала. Тобто ми не про те, щоб щось руйнувати, ми про те, щоб показувати, що дивіться, ось нове, і вулиці носять тепер такі імена. А інтерактивно, як у вас можна буде знаходити місця, де висять такі таблички? Ну, наприклад, я там гуляю містом і от хочу побудувати собі маршрут якраз от через такі таблички, щоб трохи дізнатися про це. Чи буде якась інтерактивна карта, чи будуть списки от, на сайті, як це все буде от, інтеграційно так от втілено в життя? Ну, ми відштовхували, звичайно, від постатей, але от на своїй платформі, і це один з наших, так би мовити, наших цінностей, нашого проєкту, унікальності проєкту, ми хочемо зібрати різну інформацію. Вона буде структурована, тобто в нас є текстова інформація, в якій є там основний виклад, є окремо підбірка фактів цікавих з життя цієї особи, видатної постаті, є підбірка дат, є окремо аудіоформат для того, щоб прослухати те, що ти не хочеш читати там, чи не маєш часу читати. Відео. Окремо буде зніматися відео, ну, в форматі, грубо кажучи, такого історичного лікбезу більше. А потім у нас буде окремо арт-галерея, тобто де зібрані всі цікаві зображення, портрети, будь-яка арта, як це зараз модно називати, про цю постать. Ось, тобто ти маєш різні подачі про одну і ту ж особу. Плюс хочемо додати з часом AR і VR-технології, тобто це доповнену реальність, щоб ці історичні постаті постаті починали взаємодіяти спочатку на досить там простому якомусь рівні, як кажуть, побутовому привітанні від, наприклад, Грушевського з підняттям капелюха, а згодом, можливо, вже якась інша віртуальна реальність. Тобто ми з цим працюємо, шукаємо якраз підрядників, які реалізують це, бо це досить значний і технологічний процес важкий, і внесок значний в плані вартості цього продукту. Ви вже трохи сказали якраз про те, що можна почути. Так, я ще ж про квести з екскурсіями не сказала. От зараз про квести я хочу просто маленькі уточнення. От ви сказали, що можна навіть деякі прослухати. Чи є певна якась формат для інклюзивних людей? Наскільки там для тих, хто погано бачить, послухати, от як ви вже сказали, що будуть формати, наскільки це буде масштабно так на це увагу буде привернуто? Ну, аудіоформат, мабуть, підходить для будь-якої людини, в тому числі людей з інвалідністю, але, і, зокрема, тих, хто погано бачить. Але от єдине, що з шрифтом Брайля ми поки ще не працювали. Грубо кажучи, табличка, розумієте, вона не є прямо дуже на низькому рівні, вона все-таки трошки піднята під адресно. В ній головне це побачити зображення, побачити QR-код і навести. Тобто це більше все-таки про сучасне користування смартфоном і так далі. В такому плані. Але будемо продумувати, як зробити наш контент зручнішим, доступнішим. Квести, екскурсії, тести також будуть. Я почав же якраз про те, що можна гуляти містом і якраз дивитися. Що за квести? Як їх можна? Ну, це будуть, грубо кажучи, сценарії таких маршрутів, які будуть пролягати через вулиці, марковані нашими стріт-кодами в будь-якому місті. Заодно ти, грубо кажучи, дізнаєшся історію, дізнаєшся біографію цієї особи, як вона, можливо, пов'язана з Києвом, тому що, з Києвом це як приклад, з твоїм містом. Ми починаємо з Києва. Грубо кажучи, бо часто ж ми використовуємо і, Київ, зрозуміло, тут будь-який національний герой, він обов'язково, особливо там нової доби, він обов'язково був в Києві, і Київ з ним пов'язаний, або він з Києвом пов'язаний. Там трошки складніше, наприклад, з локальними героями, але вони для свого місця мають значення, і, тобто, можна буде вже подати так його біографію, як зв'язок саме з цими місцями, де він ходив, гуляв, жив і, так би мовити, залишився в назві вулиць. Так, в пам'яті нашій. І в нашій пам'яті, звичайно. Нагадаю... І тут ще важливо, я взяла з собою якраз стріт-код Романа Ратушного, то це вулиця Волгоградська колишня в Солом'янському районі, і це наш другий стріт-код буде, то ми пропрацювали саме з мамою Романа, Світланою Попеляєвою, матеріал про нього, контент будемо додавати, це... Важливо, тому що нові герої, вони теж вже закарбовуються в наших вулицях, наших. От якраз до цього перед наступним запитанням я нагадаю нашим слухачам та глядачам, що зараз говорю з головою громадської організації «Історична платформа» та співзасновницею проєкту «Стріт-код. Історія на кожному кроці» Інною Крупник. І якраз тут ви на прикладі Ратушного показали якраз табличку, і от тут виникло дуже, я думаю, зараз багато слухачів просто сидять і думають, невже в першу чергу можна буде якраз оці нові вулиці, які за останній рік дуже багато перейменувань. І я чую від багатьох людей, наприклад, які там не знають, хто ці люди, причому є дуже багато людей не сучасної доби, а є там з класичної української літератури, але, на жаль, там старше покоління їх не вчило в школі або в університетах, і тому, на жаль, не всі знають, але от якраз з таким, тому якраз в цьому і запитання, чи ви в першу чергу звертаєте увагу на оці нові вулиці перейменовані, чи більше так до класичних вулиць, які там уже століттями названі, там Богдана Хмельницького, Тараса Шевченка. Не століттями? Не століттями, так. Я потім згадав, що Богдана Хмельницького з якого року перейменували. Але я маю на увазі такі от масові, ті імена, які усталені. Так, які вже просто як мінімум можуть сказати, хто ця людина. А от якраз тому, що Романа Ратушного, на жаль, не всі навіть кияни знають, хто він був, тобто вони розуміли, за що він загинув, але яке у нього було життя до повномасштабного вторгнення, наскільки він боровся за Київ, мало хто знає. Дивіться, тут ми стараємось дотримуватись балансу, тому що з свого власного досвіду ми вийшли в люди. Будь-яка громадська організація, вона має підготувати, ми провели онлайн-опитування щодо знання з історії і знання вулиць, на честь кого вони названі, плюс вийшли в місто. Ось отримали, для мене не дуже втішні результати, наприклад, було там, де ще Сагайдачний, Іван Мазепа, це, знаєте, прізвища та імена на слуху, і люди згадували згадували, хоча б могли назвати, що це гетьман, да? Ну, то ну, це вже прогрес. Але, наприклад, князі Острозькі, нова вулиця, перейменована Московська колишня, ось і все. І з 20 там, чи 25 осіб я тільки одна людина, притомно сказала, що це меценати, князі Волині, от так, все. Тобто, от я до чого? А це ж постаті, ну, такого минулого, який вивчається, в тому числі в школі історії. Тому ми стараємось дотримувати балансу. Ми говоримо і про імена, які в історії є давно знаними і відомими, ну, як приклад князі Острозькі, і плюс імена, які з'явилися, в тому числі це люди загиблі в ході російсько-української війни. Таких імен багато, ось, зокрема, це Роман Ратушний, Юлія Здановська, у нас вулиця Ломоносова перейменована на її честь. У Львові це Юрія Рофа, от не так давно співзасновниця Наталія, вона їздила на презентацію фільму про Юрія у Львові. Його родина. І, до речі, в аспекті створення контенту про загиблих в ході російсько-української війни, на честь кого назва не вулиця, ми співпрацюємо з платформою пам'яті «Меморіал». Вони готують і узгоджують матеріал про людей саме з родичами. Дуже допомагають нам в цьому. До речі, тут якраз ви згадали про Сагайдачну. Знаю, що навіть люди можуть плутати Сагайдачного і Саксаганського, тому що співзвучні два прізвища, да, але хто з них, тут уже інше питання. Ну, от, тому бачите, Street Code допоможе. Так, кажуть. От якраз у цьому якраз і буде користь. Але насправді, от наскільки я бачив різні соціологічні дослідження в Києві щодо перейменувань вулиць, декомунізації, взагалі, чи хочуть люди дізнаватися нові імена, на честь яких з'являються вулиці, то, звісно, там більшість киян за. І це, ну, тобто, складно уявити ту меншість взагалі, які не розуміють, навіщо це робиться, і чому у нас до сих пір центральна вулиця не Карла Маркса, наприклад, тому що це начебто історія, от, так звана. Ну, тому тут виникають різні питання, але от насправді в цьому проєкті, наскільки у вас вже от на даний період, ну, про етап я не буду питати, тому що ми вже якраз от більшу частину, да, якраз в роботі це все. Але от наскільки можна сказати число от тих імен, які у вас вже в розробці уже готові до виконання? Ну, до виконання ми плануємо от цього року вийти десь там 25-30 стріткодів. Тобто це ну, грубо кажучи, персоналізованих вулиць. Так, в місті Києві, в одному місті. Але ж був по всій Україні, там станом до 2018 рік, з дослідження, здається, texty.org.ua, вони давали нас з 18 тисяч вулиць, 6 тисяч, ну, більше 6 тисяч – це іменні вулиці, тобто ті, чи носять те чи інше ім'я. Ми, до речі, теж запустили через статистику і опитування органів місцевого самоврядування взагалі по всій Україні. Запит їм робили, щоб вони нам скидали якраз там перелік вулиць в кожному населеному пункті, плюс позначення, які були перейменовані там в 16-му році, в 22-му році, можливо, щось раніше. Там теж дуже цікаві результати, але ну, треба, от ми зараз опрацюємо, це там великий масив даних, уявіться, ну, скільки населених пунктів по всій Україні, з кожного зібрати. Якщо ви будете до кожного населеного пункту. Да, це дуже хотіли б зробити з цього якраз інтерактив, як от мінялося, і все це використати в своїх і як дослідження, і як результати дослідження представити. Просто ну треба час на це, щоб робити. Але теж має бути дуже цікавий зріз. Якраз от побачив цю цифру, це 6600 названих на честь Божда. Да, і там дуже важливий зріз в чому, чому зараз, наприклад, в невеличких містах все ще є така тенденція, ну, я не хочу там, знаєте, звинувачень чи якихось, не дай Боже, дискусій з цього приводу, але от чому зараз люди, наприклад, вертають такі назви, як там Садова, Польова, Квітнева, там ще якась. То я розумію, що це нейтральна, але ну вона точно не про те, щоб закріпити тут якусь, ну, посилити свою ідентичність в тому місті. Дуже часто це ну, якраз от в регіонах південних, південно-східних, південно-східних і так далі. І в малих містах. В містах обласного значення все-таки ситуація краща, там громади більш активніше, і там от процеси декомунізації, вони йдуть ну, іншими кроками. Теж ну, не все ідеально, але вони вони набагато кращі, ніж... Але насправді ми звикли до того, що в усіх маленьких населених пунктах, особливо це села, центральні, якщо не єдина вулиця, то це або честь Тараса Шевченка, або вулиця Незалежності. Це ще не найгірший варіант. Це найкращий варіант. Леся Українка ще десь дуже часто. Буває так. Це західна, до речі, Україна, яка на Волині якраз переважає Леся Українки, центральні вулиці, але я не пам'ятаю точну цифру, але там дуже велика цифра саме назви Тараса Шевченка в усій Україні, причому це не лише вулиці, проспекти, бульвари і так далі. В Києві скільки тільки на честь Тараса Шевченка. Дослідження цього 2018 року, там найкраща вулиця Садова була, це найпопулярніша. Тобто вона навіть не імена. Це точно не центральна вулиця Садова. Це просто найпопулярніша назва вулиці. А от з іменних, Шевченко. Шевченко у нас з іменних вулиць на першому місці. Найбільша кількість пам'ятників у всьому світі. І окремий пласт – це для того, що жіноча декомунізація вона теж має пройти, тому що вулиць, названих на честь жінок, щось там близько 4%, дуже відсоток. А жінок багато, яких там, вони можуть бути підсвічені у міському просторі. І от уже буквально на завершення, от останнє запитання, звісно, хочу... Я думаю, багато хто з слухачів просто зацікавилися цією темою. Як до вас можна долучитися? Це або, як мінімум, давайте про такий рівень, можливо, якісь жителі хочуть, от я хочу, щоб на моїй вулиці була така табличка, що мені треба для цього зробити? Це одна частина питання. А друга, можливо, якісь, я не знаю, історики, можливо, якісь спеціалісти своєї справи можуть допомогти своєю роботою вашому проєкту. Боже, це прям чудове запитання. Ми чекаємо всіх пасіонарних українців. Будемо раді, якщо ви як волонтер, людина фахова, будь-що там, копірайтинг, історична тематика, ви фахівець з історії, з диплома, бо ми всі знаємо важливість дипломованої освіти зараз в сучасних реаліях інформаційної безпеки, коли нам треба дотримуватись. І плюс ми верифікована платформа, тому з історією ми дуже так щепетільненько працюємо, як кажуть. Ось, дуже раді будемо долучатися до, якщо ви хочете, щоб ваша будівля була маркована стріт-кодом, ви зв'язуєтеся з нами, якщо це в пулі наших вулиць і вже готовий матеріал, тому що ми ж підв'язані під контент, про спочатку контент, потім табличка. Відповідно, ілюстрацію має намалювати ілюстратор, створити весь цей текст, верифікувати історик і так далі. І якщо це вже є, і ви просто хочете замаркувати, ви можете профінансувати це виготовлення таблички. Це не такі шалені гроші, тому таблички в нас з алюмінієвого композиту виготовляються. Тобто це доступний, але довговічний матеріал, який може в міському просторі вісити без проблем. Тобто так, можливо, ви просто долучитесь іншими способами, як участь в дослідженні якомусь. В нас купа роботи. Але дуже ми ще й до бізнесів звертаємося, бо знаємо, що і серед слухачів, можливо, є пасіонарні підприємці, соціально відповідальні бізнеси, які точно можуть нам допомогти. І в нас є вже такий досвід співпраці з невеликими, середніми бізнесами, які на своїх будівлях, там, грубо кажучи, біля свого офісу, компанії, приміщення розмістили якраз, проспонсорували, грубо профінансували виготовлення стріт-коду. І ми їх обов'язково на сторінках з партнерами, там є, там всі-всі-всі вказані, подяка і все таке. Тобто це важливо, тому що ми маємо посилювати українську ідентичність, маємо дистанціюватися від того, що мало української ідентичності, тобто освіжити нашу історію, переосмислити, вийти з цього, знаєте, от того небуття і постійно цього почуття, що ми жертовний якийсь народ, що нас постійно не щастить в цьому житті, нам має пощастити, ми маємо перемогти і ми маємо зробити Україну розвиненою. Так, і ми це зробимо. Звичайно, обов'язково. Дякуємо вам. Нагадаю, в проєкті «Третій сектор» була голова громадської організації «Історична платформа» та співзасновниця проєкту «Стріт-код. Історія на кожному кроці» Інна Крупник. Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на Київ FM. Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.